Але тут є об'єктна доля, у Гіфі Хелмана ключ формують обидві сторони. Він залежить від дій обох сторін, а тут тільки Аліса його формує, ключ, а так. Просто має погодитись на нього. Ключ так, але секретні параметри Макеліса – це повністю розпоряджені Богу. То він володіє секретним метам. Ну це, от, наприклад, класична схема, яку Фетт включив, наприклад, як РСА. Ну, тобто, ну, десь схожа схема. Тобто це, по суті, функція виводу ключа, шифрування ключа. Там, от цей от кек, King Ключен Кі. Ось це, от, це по суті, так. Ну, от, наприклад, в... Це просто передача як ключа, як тексту. Ну, шифрування для того, щоб отримати, для того, щоб не виробити постійного ключа. Ну, так, трошки інше задача. Не зовсім. В еліптичній схемі, от, там така ж, ну, схема інтерпретації ключів, вона більш подібна до класичного Діффі-Хелмана. Тобто там є чітко друга ефемерна сторона, яка виступає там ефемерною Алісою. Да? От. Там це от якби більш явно видно, а тут якби більш чітко, ну, подібніше до... Не інтерактивними протоколами вироблені спільного секрету. Тобто, коли одна сторона ініціює, все вичислює, передає якісь там, дані, передача, так? Передача, не фактично не вироблені спільно. Так, але таких схем їх багато. Ну, це тут не Діффі Хелмана, а Ельга Мані. Я просто тому, що це не аналог Діффі Хелмана. Ну, ну, дивлячись, який рівень аналогії обирати тут. Якщо казати так, що є дві сторони і є між ними незахищений канал, то задача і там розв'язується одна і та. А от наскільки симетрична схема чи не симетрична, то, звичайно, тут аналогії вже трошки слабші. Діффі Хелмана та проблема, що обидві сторони повинні бути онлайн для формування секрету. А тут вони можуть розноситись у часі. Якщо ви подивитеся, в що перетворився Діффі Хелман в TLS 1.3, то там симетричності, ой, близько немає. Ніякої. Симетричності в якому розумію? В тому, що обидві сторони рівноправні при генерації. Вони задіяні, але не симетричні. Вони передають дуже різні дані одинакові. Дуже сильно різні дані. Але ж обидві впливають на... І тут впливають. Боб генерує параметри для Боба. Віддає Алісі, Аліса генерує на основі БОП секрет, віддає його Богу. Ну, просто в сучасних, напевно, протоколах в них, ну, відпадає потреба в онлайновості другого абонента для установки, скажімо, спільного секрету. Тобто, от, певна кількість там якихось підготовчих кроків, вона може бути там здійснена в разі там відсутності Боба, якщо там Аліса знає, от навіть у месенджерах, тобто там генерується дуже багато там оцих от Діффі Хелмана, да, тобто якихось, ну, ну, типу як пре-ключі, да, ось, і ну, тут якби це забезпечує те, що, ну, нам не потрібна постійна онлайн доступність другої. В даному випадку, для того, щоб це працювало, нам потрібно знати публічний ключ. Ну так, так. Тобто його сертифікат, припустимо, з тим ключем валідний, він доступний. І маючи цей сертифікат, ми можемо згенерувати справді секретний ключ між нами і Богом. Схема, як я вже казав, це один з кандидатів на конкурс НІСТа. Дуже добре вивчена схема. Я про безпеку кілька слів говорив минулого разу. Тобто система відома більше 40 років, кілька десятків статей, присвячених атакам. Їх нема ефективних. Я вже сказав. Стійкість цієї системи, яка описана при заданих параметрах, квантова стійкість еквівалентна АСО-256. Тобто це дуже сильний кандидат в плані якраз
перевіреності. В них дуже великі ключі. Чому вони, наприклад, не зробили стійкість на рівні 128 і трошки менші ключі? Мабуть, не такий буде виграш в часі, я не знаю. Може, є вимоги міста. А? Може, є вимоги міста. Що, є вимоги міста, це найвищий рівень 256, там 5 ступенів, вони, ну, щоб вистачило, найбільше є все. Я не можу прогнозувати, хто виграє. Там той кандидат для ізогенії, там значно менші ключі. Там, по-моєму, стійкість на рівні 128. Ну так, да, брали без параметрів, саме менші 128. Да, да. Там же ж теж схема. Схема. Та ж сама задача розв'язується. Ну але там величезний програш в виграші. Тобто, не виграші, а в дослідженості стійкості. А скажіть, будь ласка, на другому кроці, там, де обчислюється ціною, відповідно до параметрів, які надав ВОВ. Тобто ВОВ, ні, да. ВОВ, так би мовити, це одноразові його параметри, які він один раз згенерував саме для цього протоколу. Чи він їх згенерував? Я думаю, що ні. Я думаю, що це йдеться про ті параметри, які є в ВОВому сертифікаті. Тобто, оскільки ВОВ – це сторона, яка хоче спілкуватися з багатьма клієнтами, вона публікує сертифікат і після цього, тобто Бог це сервер, умовно кажучи. Так, сервер, до якого ми хочемо, з яким ми хочемо спілкуватися по захищеному каналу. І щоб згенерувати сесійний ключ, ми застосовуємо ось цей механізм. Тобто ми генеруємо цей ключ, віддаємо Богу, Бог його декапсулює і ми готові спілкуватися. Ось така, такий сценарій. Тут сама схема не виглядає, що ключі одноразові. Ну, це, ну... Ні, це не одноразові. Ну, це так, як так. В RSA. Тобто, К, звичайно, одноразові. Все зрозуміло. Ні, ну, ти... Тобто це вже застосування твоєї глобальної схеми. А глобальні схеми, так, там... Мені здається, навіть якщо відкрити PKCS-1, от, там в розділі по інкапсуляцію, там, здається, от, приблизно от оце саме і буде. Ну, там RSA Encryption і все таке. Ну і подвійне хешування. Так, да, і подвійне це RSA PSS. Ну, коли там є. Ні, оця частина, вона зовсім стандартна. Це, да, я про це кажу, це дуже стандартна, добре перевірена схема. Нестандартність тільки в, так мовити, в underline public key encryption в цьому. Туди можна RSA підставити замість. А в чому ця краще, ніж RSA? RSA не є стійким щодо квантових атак. Стійкості. Саме цю. Тобто тут якраз стійкість постквантової береться. І не факт, що навіть тільки постквантової. А, щось наступне? Ну так, хочеться більше. Ні, ми мене... Що таке взагалі, собственно, енкапсуляція і декапсуляція? Чим таке? Ну, от... Ще раз, задача, яка тут розв'язується. Є сервер, так? Є його певні публічні дані, які можна використовувати для чого? Для того, щоб встановлювати з цим сервером безпечне спілкування. Що значить безпечне спілкування? Ну, два варіанти. Або канал наперед захищений, що насправді неможливо, якщо чесно. Або ми передаємо по незахищеному каналу зашифровані дані. Для того, щоб дані шифрувались, треба мати ключ. І на стороні шифрування, і на стороні дешифрування. Ось таким ключем тут буде ключ К. Тобто енкапсуляція – це алгоритм, який перше генерує цей ключ, і друге ховає його в якийсь шифротез. Тобто в цьому алгоритмі ми зробили дві речі. Генерували ключ К, його не було. І друге, по цьому ключу згенерували криптотекст C, який потім інша сторона, цей сервер, маючи свої секретні дані, свій секретний ключ Макеліс, може взяти на вхід і відтворити ключ K. Отже, після того, як ця сторона згенерує ключ і його інкапсулює, а ця відтворить ключ, вони матимуть спільний секретний ключ.
Зауважте, що тут цей ключ відтворити може тільки ця сторона, бо тільки вона знає секретний ключ Маккебіса. Тобто ця його має, вона його занулювала, ця має, бо мала секретний ключ, а вже обидві сторони мають секретний ключка, і вони, незважаючи на те, що канал не захищений, можуть свої дані шифрувати нас. Пересилати, потім шифруємо ключ з помощью ключа. Да. Тут уже, ну, ключка це звичайний, як я вже сказав, ключ для симетричного блочного шифрування, який можна використовувати. Ну, умовно кажучи, К це AS-256 ключ. Оскільки H це криптографічна хеш-функція, то те, що вона видає, вважається випадковими даними, його можна брати як. Готовий ключ. Тут якраз спеціально відібрано так, щоб N було 256, якраз ключик зразу готовий. Що там ще три? Та звісно. Ну, але ж, оскільки є AS саме 256, а там AS 512, немає стандартизованого? А КВН є. Ясно, що в оригіналі там можна і більше додавати, але те вже все забуло. Що там в оригіналі було, ніхто не пам'ятає, тільки три версії, всі до них зникли. Я скажу кілька слів про наступні дві лекції. Вони заявлені як так звані, ну, там дві теми. Перша – це задача наближеного знаходження найбільших спільних дільників для цілих чисел. І друга – це глибоке шифрування на цілих числах. Це дві теми, які тісно пов'язані. Тобто спочатку ми справді поговоримо про цю задачу наближених спільних дільників, де вона виникла, чому вона вважається важкою. І, ну, друга лекція буде присвячена, як я бачу, все-таки двом типам криптосистем. Перша – це власне, оговорка на цілих числах. І друга – це так звані криптосистеми, які зберігають порядок, які теж будуються на… стійкість яких базується саме на цій задачі, складності задачі знаходження, наближеного знаходження більшого спільнодільника. Ну, чому так? Тому що, ну, якось таке одностороннє застосування цього approximate GCD, воно не дуже переконував, а те, що його навчилися застосовувати для різних типів криптосистем, це різко його, можна сказати, піднімає його цінність. Ну, це тема, так мовити, типова тема на замовлення. От, власне, цю тему я попередньо не планував, тому це одна з замовних тем. Так. Ці попередні чотири теми, да, це мій внесок. Наступні дві, це, власне, те, що мене попросили розказати. Ну, дякую.